Навіть знаку розповсюдження у древлянських землях християнства в Овручі на місці язичницького капища у 997 році було споруджено дерев'яну золотоверху церкву Святого Василя. Вона простояла понад 100 років. Після неодноразових руйнувань в кінці 90-х років 12-го століття відбудована у візантійському стилі. Це диво архітектурного мистецтва зазнало долі всіх православних храмів Південної Русі. Святиню остаточно відбудували у 1908-1911 роках під керівництвом імператора Миколи II Романа. Його подарунки, іконостас і панікадило збереглися у церкві. З діяльністю Овруцької святині пов'язане і життя преподобного мученика Макарія Овруцького, одного з активних захисників православ'я від окатоличення. В кафедральному соборі Овруцького Коростенської єпархії зберігається мощі святого Макарія Овруцького. На сьогодні поблизу Васильівської церкви встановлено йому пам'ятник. Thank you.